У нашому місті стало вже доброю традицією до Міжнародного дня інвалідів проводити благодійні вистави в Криворізькому державному цирку. На цей раз феєричну програму запропонував європейський цирк «Глобус». Ми зустрічаємося тут вже 9-й рік підряд. Цю ініціативу проявив у своє час у 2005 році Олександр Юрійович Вілкул, і ми незмінно її підтримуємо. Слава Богу, що так воно виходить у нас, і я дуже цьому радий. За словами організаторів, вони кожного року проводять опитування, що саме організувати для людей з обмеженими можливостями до Дня інвалідів. Але відповідь ось уже 9 років незмінна – культпохід у цирк. В этот день имеют возможность прийти з сім'ями, пообщатися з тими, кого видять рідко, з ким можна общатися тільки в телефонному режимі. Якщо навіть ті, які люди лежать і не можуть сюди прийти, вони сьогодні делегували своїх близьких, для того, щоб їм розказали об цій атмосфері, яка тут царить. У рамках заходу представників організацій, які опікуються проблемами інвалідів і надають їм допомогу, нагородили грамотами та подарунками від міської організації «Партії регіонів». Коли ми проводили засідання організаційного комітету, председателем якого був Константин Юрійович Павлов, виникла така ідея відмітити сьогодні людей, які більше всього знаходяться на стражі ваших інтересів. А це председателі 14 громадських організацій нашого міста. Європейський цирк «Глобус» порадував глядачів чудовою програмою. Зокрема, їм дуже сподобався виступ акробатів на батуті, які продемонстрували групове сальто та різноманітні трюки у повітрі. А також дует клоуна і собачки, яка вміє розрізняти кольори.